Імовірного вбивцю дівчини розшукують в Маловисківському районі. Жорсткий карантин через коронавірус запровадили в Смолінській громаді. Та незаконне виробництво палива на мільйони викрили на Кіровоградщині. Про це не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Розшукують імовірного вбивцю дівчини у Маловисківському районі. Подія сталася в ніч із 31 жовтня на 1 листопада. Тіло 22-річної дівчини знайшли в неділю близько 8 години вечора. Наразі правоохоронці шукають чоловіка, який може бути причетним до вбивства. На вигляд йому 20-25 років, худорлявої статури, зріст 175-180 сантиметрів. Не виходити без потреби на вулицю, не випускати на ігрові майданчики дітей та не проводити застілля. Такі карантинні правила запровадили у Смолінській громаді через стрімке поширення коронавірусу. У міській раді пояснюють, наразі є велика кількість осіб з підтвердженим діагнозом та ще більша кількість контактних осіб. На 4 жителів селища, які порушили режим самоізоляції, правоохоронці вже склали протоколи. Аби не розповсюджувати інфекцію, у громаді також заборонили торгівлю, окрім як продуктами харчування, засобами гігієни. Дозволена також робота аптек, заправок, поштових та банківських відділень. Майже 300 хворих на пневмонію наразі лікуються в медзакладах Кропивницького. Це значно більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я міської ради Оксана Макарук. Третина хворих мають пневмонії з коронавірусом. Вони перебувають у центральній міській лікарні Кропивницького. Також тут на стаціонарному лікуванні нас перебуває 5 медичних працівників, а також 2 дітей. Це діти поступили з районів. Одна дитинка до року, 10 місяців дитини в тяжкому стані, знаходиться в реанімації з Новоукраїнського району. Інша дитина зараз під підозрою, 9 років, також перебуває на стаціонарному лікуванні в центральній міській лікарні. Щороку на грип та ГРВІ хворіє майже 6 мільйонів українців. Втім, про захворювання й досі шириться найбільше міфів. Чи рятує лимон та гірчичники від вірусів? Та як захистити себе від грипу? Анна Гончаренко з'ясовувала. Коли я хворіла на грип та ОРВІ у дитинстві, мене змушували дихати над картоплею, їсти часник та редьку із медом. А от як лікують грип кропивничани? Розпитаємо їх. Баня хороша, така, щоб пропотіти. Ну, таке все, як кажуть, самогонку ще можна лічити. Чаю, як можна більше гарячого чаю, лучше сліпа, лимона, лимоном, мед, звісно. Маліну, смородину. Этим лічуся. Чай з лимончиком, медок. Народними средствами. А які ми? Травки всякі, все це саме. Каліна. Заварил вечерком, это сам утром уже бодренький встаешь. Ну, до доктора, понятное дело, иду, и там по рецепту, что он выпишет, то я и принимаю. Ножки в тепле, парить ножки с горчицей, обтирать водкой и заматывать носочки. Вживання вітаміну С, часнику та цибулі не захищає від грипу. Не рятують від нього й інгаляції над картоплею або ж курячий бульйон, запевняють лікарі. Грип не можна лікувати й антибіотиками. Це вірусне застудне захворювання, а вони зазвичай проходять самостійно. Лише при тяжкому їх перебігу варто призначати спеціалізовані препарати, каже сімейний лікар Дмитро Корольков. Якщо пацієнту буде спокійніше від того, що хтось наліпить на нього гірчичники, то, звичайно, це можна робити. Жодного ефективного противірусного засобу, крім осельтаміввіру, це діюча речовина, крім цього засобу немає. І по осельтаміввіру теж є значні обмеження. Тобто вживати його без спеціального призначення лікаря не варто, тому що це просто не принесе ніякої користі. Вірусні захворювання передаються виключно повітряно-крапельним шляхом, наголошують лікарі. Нагадують, що самолікування може нашкодити організму. Натомість надійним захистом від грипу є вакцинація. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Майже 12 мільйонів гривень перерозподілили депутати міської ради Кропивницького на погашення боргів теплоенергетика. Кошти комунальне підприємство отримає, аби розрахуватись за розподіл газу. Із програми розвитку житлово-комунального господарства перерозподілили майже 10 мільйонів. Їх планували направити на капітальний ремонт ліфтів, освітлення та відновлення будинку по вулиці Михайлівська, 2. Ще понад 2 мільйони перерозподілили з програми розвитку дорожнього господарства. З капітального ремонту вулиць, провулків ми знімаємо 1,5 мільйона гривень, з капітального ремонту тротуарів 495 тисяч гривень, а також з встановлення поточного ремонту пристроїв примусового зниження швидкості 120 тисяч гривень. Даний перерозподіл буде відображатися в програмі благоустрою.
Незаконно виготовляло пальне нафтопереробне підприємство в селі Шостаківка Кропивницького району. Бензин і дизельне паливо продавали під виглядом безакцизних товарів на території 5 регіонів України. Під час обшуку вилучили палива на суму понад 13,4 мільйона гривень. Також знайшли близько 1 200 000 гривень та 22 тисячі доларів готівки, комп'ютерну техніку, накопичувачі пам'яті, печатки, чорнові записи та автоцистерну. За ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах прокуратура відкрила кримінальне провадження. Зразки пального відправили на дослідження. 120 тисяч гривень з державного бюджету привласнив керівник підрядної організації в Кропивницькому. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Наталія Алексєєнко. Кошти були виділені на проведення будівництва одного з корпусів вишу. Наприкінці 2018 року підрядник завищив вартість закупівлі учнівських столів та стільців. Наразі обвинувальний акт направлено на розгляд суду. У разі доведення вини підряднику загрожує покарання до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той самий строк з позбавленням права займати певні посади та займатися певною діяльністю. На два дні перекриють рух по вулиці Чорновола у Кропивницькому. На відрізку від вулиці Гоголя до вулиці Тараса Карпи комунальники ремонтуватимуть трубопровід теплової мережі. Відтак, з 8 години ранку 4 листопада і до 17 5 листопада рух транспорту повністю перекриють. Маршрути номер 111 та 111Б тимчасово курсуватимуть великою перспективною. Такими були новини вівторка. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко, тож не перемикайте. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. 4 листопада спостерігатимемо мінливу хмарність без опадів вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер північно-східний з переходом на північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. У області температура повітря в день становитиме 8-13 градусів, вночі опуститься до 4-9 градусів тепла. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів, вночі 5-7 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. Ще є час підготуватися до холодів, скласти списочок серіалів, закупити книжки, запастися вітаміном С, червоним вином, імбирним чаєм і записатись поміняти гуму на автівці. До нових зустрічей і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».